я бы также хотел отметить, что с таким же ажиотажем и сенсационным здесь встречают и в России гости с Украины Владимира Кличко. Все-таки его мировой звездный статус неоспорим. Очень много спекуляций в российской прессе было среди экспертов, за счет чего, какую тактику может избрать Александр Поветкин для того, чтобы победить Владимира Кличко. Надо сказать, всего две тактики существуют, какие люди пытались использовать против Владимира Кличко. Первое – это обыграть его, обхитрить. Это еще ни разу никому не удавалось. Либо сломать его. Пару раз, когда-то очень давно. Это получилось у Сандерса и Брюстера. Но сейчас Кличко уже другой боксер. И вот мы сейчас увидим, что попытается сделать Александр. Форсує Володимир Кличко, в'яжеться. Видно, що так рветься просто бій Поветкін. Те, що він буде ламати, це предрекали експерти вже давно. Ну і заряджений він. Вочевидь, заряджений, але пропускає щойно на зустріч пропустив Олександр. Пропускає встречний Поветкін. Пытался бросаться и прорываться Александр вперед и нарвался на встречный такой левый полуаперкот. Максимально уважным треба бути Володимиру Кличку. Бо Поветкін непогано має швидкість, б'є непогано з обох рук бокові. Ну і за планом зараз працює Володимир. І вже з першого раунду починає влучати на зустріч. До речі, варто згадати, що окрім Олександра Зіміна, готував Поветкіна до цього боєбою Стейсі МакКінлі, колишній тренер американського чемпіона Майка Тайсона. От джеб Володимира проходить в голову. Зараз на рингі відбувається дуже важливий момент. Бойці намагаються встановити контроль за рингом. І Олександр Поветкін намагається виконувати свій план, якому наверняка Владимир готов, но очень важно, вот эти первые раунды очень важны, потому что пока Поветкін свеж, он опасен, пока он еще не потерял уверенности, пока он не пропускал сильных ударов. Ну і бачимо, як не дає Володимир зарядитися на лівий боковий потужний Поветкіну, одразу зустрічає його так жорстко, навіть не смикаючи, а так акцентованим джебом своїм важким, відомим на весь світ. Ну і можна сказати, що за сценарієм Володимира проходить перший раунд, хоча активність Поветкіна і жага бою, вона помітна. Допомагаємо і перевагу в зрості. 2 метри 6 сантиметрів проти 1,91 м. Це відчутно. Зараз Володимир чекає. О, пропускає правий боковий. Вже раз руку дуже небезпечно. Володимир чекає, як би, поки Александр покажет все свои задумки. О, какой опасный сейчас был удар слева. Но дальше был толчок. Так, завязались спортсмены и завершился этот раунд. Первый раунд.